Поява на карті світу держави Ізраїль – одна з найдивовижніших подій політичного життя ХХ століття. Водночас дата заснування Ізраїлю – лише фінальна точка, якій передували десятиліття боротьби та конфліктів. У новому випуску «How it was» ми розповімо, як євреям вдалося добитися створення власної держави. Ви дізнаєтесь, як світові наддержави вирішували долю нової країни, чому СРСР, лютий противник сіонізму, несподівано для всіх підтримав створення Ізраїлю, і чому вже через добу після утворення країни їй оголосили війну одразу 5 держав. Щотижня ми випускаємо нові відео на цьому каналі, але створення якісного контенту, а іншого ми робити не вміємо, ресурсоємне та недешеве. Тому ми вирішили звернутися за підтримкою до вас, наших підписників, і запустили Patreon. Якщо ви хочете підтримати наш канал, переходьте за посиланням в описі, підпишіться на нас та оберіть суму, якою готові допомагати нам раз на місяць. Ваша підтримка дозволить нам і надалі створювати для вас круті відео, розвиватися та випробовувати нові формати. А ви за це отримаєте додаткові бонуси. Історія єврейської державності починається в другому тисячолітті до нашої ери. Згідно з Біблією, Ерец Ісраїль, землю ізраїльську, Бог заповів євреям як землю обітовану. Саме тут досі розташовано основні єврейські святині. Посталі на цьому місці давні держави Ізраїль та Юдею багато разів приєднували до себе різні загарбники. 63-го року до нашої ери юдейська держава втратила незалежність, ставши римським протекторатом. У першому і другому століттях нашої ери євреї двічі підіймали повстання проти римлян. Вперше це закінчилося падінням Єрусалима і зруйнуванням храму. Вдруге, після придушення повстання Бар-Кохби 135 року, римляни вигнали з Юдеї багато євреїв і перейменували цю провінцію на Сирію Палестинську, щоб навіть з назви стерти будь-який натяк на те, що колись тут жили юдеї. Протягом століть після цього євреї періодично переселялися до Палестини, але масштаби були незначними. Перша по-справжньому велика хвиля повернення євреїв на Святу Землю, тоді провінцію Османської імперії, почалася 1882 року. За кілька десятиліть 35 тисяч євреїв перебралися туди, рятуючись від погромів у Східній Європі, і приєдналися до 20 тисяч юдеїв, які вже жили в Османській Палестині. Фінансові та організаційні питання допомагав розв'язувати французький багач, барон єврейського походження Едмон де Ротшильд. Цей період єврейської історії називають першою алією. На межі 19-20 століть юдейські громади Європи почали активно скуповувати землю в Палестині. Найчастіше вони купували кам'янисті, болотисті, піщані ділянки, на яких просто неможливо було займатися сільським господарством. На момент купівлі ці землі не оброблялися та коштували зовсім мало. Але араби невдовзі зрозуміли, що попит євреїв на їхню землю високий, і почали завищувати ціни. Була ще одна проблема. Уряд Османської імперії, бажаючи зупинити юдейську імміграцію, обмежував продаж землі для євреїв. Та заборони не спрацювали. Співробітники османської адміністрації в Палестині за хабарі заплющували очі на угоди. Нові господарі почали запроваджувати раніше невідомі в Палестині способи обробки землі. Навіть найбезнадійніші ділянки стали плодючими. Арабські фермери почали переймати ці способи в євреїв. 1897 року у швейцарському Базелі відбувся перший всесвітній сіоністський конгрес, де заснували Всесвітню сіоністську організацію. Її очолив Теодор Герцель, австро-угорський журналіст і драматург єврейського походження з Будапешта, основоположник політичного сіонізму, руху, покликаного об'єднати єврейський народ в Ерец Ізраїль. Герцель вів перемовини з європейськими лідерами, намагаючись заручитися їхньою підтримкою. Він зустрівся серед інших з турецьким султаном Абдул-Хамідом II і німецьким кайзером Вільгельмом II. Герцель добився аудієнції в російського імператора Миколи II, але безуспішно. Той не виявив діяльного інтересу до сіоністського проєкту. 1904 року Герцель помер, так і не встигнувши досягти очевидних успіхів для майбутнього Ізраїлю. Однак саме він зміг переконати євреїв всього світу, що їм пора вже завести власну країну. 1904 року почалася друга алія. Вона тривала 10 років, протягом яких до Османської Палестини поїхали до 40 тисяч людей.
Майже всі вони були уродженцями Російської імперії та втікали від погромів. Саме завдяки другій алії в Палестині почалася потужна кампанія зі створення кібуців – сільськогосподарських комун, де всі учасники користуються спільним майном. Для захисту поселенців по всій Палестині євреї створили воєнізовану організацію Хашомер, відмовившись від далеко не завжди якісних послуг арабських і черкеських найманих охоронців. Єврейське освоєння Палестини продовжувалося. 1902 року було створено приватний англо-палестинський банк. Сьогодні це найбільший комерційний банк країни. 1918 року заснували, а 7 років потому відкрили Єврейський університет Єрусалима. До речі, саме йому Альберт Ейнштейн заповів усі свої рукописи та листи, а також право на комерційне використання свого імені і образу. За підсумками Першої світової війни Османська імперія втратила владу над Палестиною. 2 листопада 1917 року голова британського МЗС Артур Бальфур відправив лідеру британської єврейської діаспори, відомому сіоністу лорду Волтеру Ротшильду, декларацію з обіцянкою допомогти євреям облаштувати в Палестині власний національний дім. Саме так було записано, без слова «держава». 1918 року документ Бальфура підтримали США, Іспанія та Франція. 1922 року Ліга націй на підставі декларації Бальфура підтримала британський мандат у Палестині. Під нею тоді малася на увазі територія, нині зайнята самою Палестиною, Ізраїлем, Йорданією та частиною Саудівської Аравії. Підмандатні території фактично поділялися на Палестину, де Британія мала сприяти облаштуванню національного дому євреїв, і створений 1921 року на землях на схід від ріки Йордан Емірат Трансйорданія. Тим часом відбулися ще 2 алії. Найбільша, 5-та алія до Палестини почалася 1929-го і тривала до кінця 1930-х років, коли приблизно 250 тисяч євреїв втекли до Палестини від загрози нацизму. В Палестині ставало занадто тісно. Конфлікт новоприбулих з арабами загострювався. 1936 року місцеві араби почали повстання проти британської влади в Палестині, вимагаючи створення арабської держави та припинення імміграції євреїв. На той момент у Палестині жили вже приблизно 450 тисяч євреїв, третина населення країни. Повстання придушили, та Британія не могла не враховувати інтереси арабської більшості. 1939 року британці випустили так звану «Білу книгу». Згідно з цим документом, у найближчі 5 років до країни могли в'їхати не більше 75 тисяч євреїв, а тоді імміграцію євреїв без згоди арабської громади буде заборонено. В деяких регіонах продаж землі єврейським поселенцям заборонили, в інших це було дозволено, та останнє слово мало залишатися за Верховним комісаром Палестини. Палестинські євреї не прийняли Білу книгу, але все одно підтримали Британію у війні проти Гітлера. Вони розуміли, що перемога Третього рейху для євреїв стане гіршим злом, ніж обмеження на в'їзд до Палестини. Тисячі палестинських євреїв воювали в рядах єврейської бригади, що входила до складу британської армії. Після Другої світової війни Британія не зняла обмеження на в'їзд євреїв до Палестини. Ті розцінили поведінку Британії як зраду і почали оскаржувати право на володіння Палестиною. Головна військова організація сіоністів Хагана повстала проти британської адміністрації, приєднавшись до організацій Іргун і Лехі, які почали боротьбу з британцями ще під час війни. Єврейські радикали підривали мости, залізничні шляхи, влаштовували теракти в адміністративних будівлях. Найгучнішим з них став вибух 1946 року у готелі «Цар Давид», де розташовувалася штаб-квартира британської адміністрації. Тоді загинула 91 людина. Також ці організації нелегально доставляли до Палестини євреїв з Європи, що викликало все більше невдоволення арабів. У квітні 1947 року Великобританія закликала Генеральну асамблею Організації Об'єднаних Націй дати відповідь на палестинське питання. Спеціально сформований спецкомітет з Палестини розглядав 2 варіанти. Перший – поділ Палестини на арабську та єврейську держави з нейтральним Єрусалимом. Другий – створення спільної держави арабів та євреїв. Перший варіант більше підходив євреям, але араби не хотіли поступатися територією. Другий був кращим для арабів, проте євреї його відкидали. В новій державі вони знову виявилися б національною меншиною.
На той момент світ уже поділився на два табори. На чолі одного стояли Сполучені Штати, на чолі другого – Радянський Союз. Доля Палестини опинилася в руках двох наддержав. Початкова позиція Радянського Союзу була чіткою – сіонізм – шкідлива напівфашистська ідеологія, а араби захищають свою батьківщину від колоніалізму. В самому СРСР з сіоністами не церемонилися – репресували, розстрілювали та вичавлювали в еміграцію. В країні Рад навіть заборонили іврит, дозволивши лише класово близький їдиш. США побоювалися союзу арабів з комуністами. Деякі представники американської політичної еліти вважали, що США варто заступитися за палестинських мусульман, щоб не псувати з ними стосунки. Водночас у США виборців євреїв було значно більше, ніж мусульман. Працювали демократичні механізми. Американці схилялися до підтримки створення в Палестині двох держав, однак хотіли врахувати й інтереси арабів. 14 травня 1947 року під час засідання Генасамблеї ООН на трибуну піднявся постійний представник СРСР в організації Андрій Громико. Всі присутні приблизно знали, що зараз почують, але несподівано Громико заговорив про те, що євреї натерпілися чимало зла в роки Другої світової війни, і жодна з країн Західної Європи не прийшла їм на допомогу. А тепер євреї хочуть створити свою державу, що цілком логічно. Громико додав, що для СРСР був би оптимальним варіант зі спільною єврейсько-арабською державою, але якщо ООН розважить, що конфлікт народів не розв'язаний, єдина альтернатива – створення двох держав. Промова Громико справила вибуховий ефект. Такої просіоністської позиції від СРСР не очікував ніхто. Звісно, це не було примхою Громико, він чітко виклав позицію Москви. Сталін вважав, що єврейська прорадянськи налаштована держава в Палестині допоможе порушити володарювання Британії на Близькому Сході. Отож, думки великих держав раптово збіглися. В листопаді 1947 року ООН ухвалила резолюцію про поділ британського мандату в Палестині на арабську та єврейську території. 56% території мали відійти євреям, 43% – арабам. Ще 1% припадав на Єрусалим під опікою ООН. За це рішення проголосували 33 країни, зокрема Радянський Союз, Українська і Білоруська РСР, США, Канада і Франція. 13 країн проголосували проти – мусульманські держави, Індія, Греція і Куба. 10 країн утрималися, зокрема Британія, Китай та Югославія. У повітрі вже пахло війною. Обурені палестинські араби, яких цей поділ позбавив плодючих сільськогосподарських земель і морських портів, вдарили першими. Євреї відповідали тим самим. По всій країні почало наростати насильство. Британці не втручалися, збираючи речі. Американці не стали посилати свої війська на Близький Схід для підтримання порядку. Євреї опинилися в меншості в оточенні ворожих арабських держав без серйозного озброєння і грошей. У січні 1948 року лідер сіоністів Давид Бен-Гуріон відправив до США Голду Меїр збирати гроші серед тамтешніх багатих євреїв. Ніхто не вірив, що вона збере бодай $10 мільйонів. Меїр повернулася з 50 мільйонами. Це була феноменальна сума на ті часи – приблизно $400 мільйонів на сучасні гроші. Тепер євреям потрібна була зброя, якої під час Другої світової залишилося чимало, але роздобути її було непросто. Діяло ембарго на постачання озброєнь до Палестини. Раптову допомогу запропонували комуністи, які контролювали Чехословаччину. Її промисловість усю війну обслуговувала Третій Рейх, і тепер там зберігалося чимало зброї. Це був черговий антизахідний план дій Сталіна. Навесні 1948 року перші кулемети, гвинтівки та патрони з Чехословаччини відправили в єврейську частину Палестини. Окрім стрілецької зброї та амуніції, у чехословаків купили кістяк ізраїльської авіації, 25 винищувачів Авіа С-199, чехословацької модифікації Месершмітта. Якраз вчасно. Становище в Палестині на той момент стало критичним. Армії арабських країн стояли на її кордоні і тільки й чекали, коли британський мандат завершиться і солдати її величності вирушать додому. 14 травня 1948 року о 4-й годині дня, рівно за 8 годин до кінця британського мандату, Давид Бен-Гуріон проголосив створення єврейської держави Ізраїль на території, виділеній ООН.
Фактично першою державою, яка визнала існування Ізраїлю, стали США. Президент Гаррі Трумен оголосив про це того ж дня. Але юридично першим Ізраїль визнав Радянський Союз. Це трапилося 17 травня. А от Великобританія офіційно визнала єврейську державу тільки у квітні 1950 року. Уже вранці наступного дня після проголошення новій країні оголосила війну Ліга Арабських Держав. Одразу 5 країн – Сирія, Ліван, Трансйорданія, Єгипет та Ірак – атакували Ізраїль. Армія Трансйорданії завоювала Самарію, Східний Єрусалим та Юдею. Іракські військові дійшли до Нетанії. Ліванці з сирійцями взяли під свій контроль території на півночі Ізраїлю. Єгипетські танки стояли в 35 кілометрах від Тель-Авіва. Здавалося б, становище безвихідне. І невдовзі держава Ізраїль, яка існує всього кілька днів, зникне з лиця землі. Ось тут і надійшла допомога. В ніч на 24 травня в порт Хайфи прибули судна з чехословацькою зброєю. Вантажними літаками доставили 4 перших розібраних винищувачі Авіа С-199. Таким був увесь авіапарк ізраїльських ВПС на той момент. Перший повітряний бій відбувся 29 травня. Серйозної шкоди завдати не вдалося. Заклинили гармати. Та єгиптяни запанікували, вони ніяк не очікували, що в євреїв є ударна авіація. У результаті єгипетські танки зупинили наступ на Тель-Авів. Уже навесні 1949 року Ізраїль уклав перемир'я з більшістю своїх ворогів. За його умовами, єврейська держава зберегла за собою коридор від Єрусалима до Приморської рівнини і Західну Галілею, а сам Єрусалим поділили між Ізраїлем та Йорданією. Того ж 1949 року Ізраїль прийняли в ООН. Його нарешті визнали державою, рівною іншим. Сподобалося відео? Ставте лайк і бийте у дзвін, щоб не пропустити нові випуски How It Was.